Спільними зусиллями протистояти агресії Росії заступник держсекретаря США зустрівся із президентом. Замість застарілих ракет Вашингтон збирається вкладати гроші у розробку гіперзвукової зброї. Зустрічаємо весну, готуємось до посту. В Україні святкують масницю або колодія. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Уперше від початку року на сході країни російські бойовики застосували артилерію 152-го калібру. Із забороненої зброї вели вогонь по Новотошківському на Луганщині. 10 снарядів випустили по Новолуганському. Пошкоджено лінії електропередач та кілька господарських приміщень. З артилерії та мінометів окупанти обстрілювали позиції військових на Приазов'ї. Загалом випустили 120 снарядів та мін. Втрат серед українських бійців немає. Вогнем у відповіді армійці знищили двох бойовиків. Сьогодні на сході зафіксована одна ворожа атака. Окупанти обстрілювали Кримське з мінометів. У районі Ясинувацької автомобільної розв'язки українські військові знищили кулеметну точку терористів. Відео вдалого удару у відповідь опублікував офіцер ЗСУ Анатолій Штефан із позивним «Штирліц». За даними розвідки, внаслідок атаки було знищено одного бойовика. Ясинувацьку розв'язку вважають однією з найгарячіших точок на підступах до окупованого Донецька. Сполучені Штати і надалі будуть підтримувати протидію України російській агресії. У цьому запевнив заступник держсекретаря США з політичних питань Девід Гейл. Сьогодні у Києві він зустрівся з Петром Порошенком. Обидва політики відзначили суттєве посилення українсько-американського стратегічного партнерства, особливо у галузі безпеки та оборони. Порошенко та Гейл обговорили подальші кроки щодо протистояння агресивним діям Росії у Чорному та Азовському морях, а також вибори і реформи. Наступного тижня Рада безпеки ООН обговорить ситуацію в окупованому Криму. Засідання присвячене п'ятим роковинам російської агресії, заплановане на 15 березня. Відбуватиметься воно у форматі АРІА, тобто не лише з членами Радбезу, а й з представниками інших держав-членів організації. Про це виданням «Укрінформ» повідомив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Дипломат зазначив, що порушення прав людини на півострові тривають, а рішення Генасамблеї ООН залишаються невиконаними. Російська окупаційна влада і далі переслідує активістів, журналістів, кримських татар, які наважуються виступити проти окупантів. Рада нацбезпеки та оборони ініціює міжнародний аудит державного концерну «Укроборонпром». Про це напередодні на засіданні Радбезу заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, необхідно провести ревізію усіх контрактів державного концерну. До того ж, голова держави запропонував оновити оглядову раду «Укроборонпрому» за рахунок міжнародних фахівців із країн-партнерів, які є членами НАТО. Аудит «Укроборонпрому». Оцінка його корпоративного управління, оновлення наглядової ради, контроль і прозорість державного оборонного замовлення. Все це дозволить допомогти концерну трансформуватися і точно не втратити довіру партнерів, довіру інвесторів, довіру громадян. Моя пропозиція, Петро Олексійович, всі присутні, зводиться до наступного. Підприємства, які поставляють необхідні деталі, вузли, агрегати із країни-агресора не мають обліковуватися тисячами. Їхній порядок має бути чітко виписаний в закритому рішенні СНБО, їхня кількість має бути обмеженою, а ще краще, якби вони звелися до філіалу одного з державних підприємств. Тоді ми будемо спокійно говорити суспільству, що ця робота потрібна. Скандал з «Укроборонпромом» розгорівся після розслідування програми «Наші гроші». За інформацією журналістів, син першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського Ігор налагодив постачання контрабандних деталей із Росії за завищеними цінами і нібито узгодив це на найвищому рівні завдяки своєму батькові-високопосадовцю. Нині Олега Гладковського президентським указом звільнили з посади. В «Укроборонпромі» всі звинувачення відкидають.
Вкладати гроші у розробку гіперзвукової зброї замість зміцнення протиракетної оборони вирішили в адміністрації президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє журнал Foreign Policy, в розпорядженні якого потрапив текст бюджетного запиту Пентагону на наступний фінансовий рік. Міноборони просить у Конгресу США 9 мільярдів 400 мільйонів доларів для агенції з протиракетної оборони. А це на півмільярда менше, ніж торік. Натомість запит на фінансування дослідження і розробки гіперзвукової зброї навпаки зріс. Щоправда, наголошує видання, таке рішення йде врозріз з обіцянками Трампа. Раніше, після виходу з договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, він заявляв, Штати мають найбільш ефективні та передові системи ПРО. Установки для збагачення урану у північно-корейському науково-дослідному ядерному комплексі в Йонбені не припинили працювати. Про це пише видання ЙОНАП із посиланням на Національну розвідувальну службу. Зруйнувати саме цей комплекс в обмін на часткове скасування американських санкцій лідер КНДР запропонував Дональдові Трампу під час їхньої останньої зустрічі у Ханої. Проте глава Білого Дому на пропозицію не пристав. На Житомирщині викрили банду рекетирів-рецидивистів. Вони вибивали гроші у місцевих підприємців. Половину злочинців затримали під час спецоперації одразу у двох районах області. У Новоград-Волинському здирники вимагали 3 тисячі доларів від бізнесмена, щоб нібито залагодити конфлікт із місцевим криміналітетом. А в селищі Любарі під час отримання 10 тисяч гривень затримали одразу 6 членів угруповання. Вони погрожували родині підприємців, якщо той не сплатить їм данину. Загалом у банді було зо 20 чоловіків. Майже всі із судимостями за тяжкі злочини. Жителі одного з сіл Дніпропетровщини вийшли на акцію протесту. Вимагають не закривати фельдшерсько-акушерського пункту. Кажуть, тоді всі вони залишаться без медичної допомоги. Кому заважав ФАП і що про це кажуть чиновники? Дізнавалась Олена Мендалюк. Закрити ФАП у селі Вітрівка районна влада вирішила через брак коштів. Навіть зарплату в січні та лютому фельдшер Неля Паніна отримала не повністю, а лише чверть від ставки. 1300. Да, оце вони не заплатили. Ну я ж не можу людей не обслужувати. Йдуть, у мене все визов був, там дідусь голову розрубав, я скору ждала півтора часа. На швидку з райцентру місцеві жителі не розраховують. Кажуть, її можна просто не дочекатися. У нас дуже погані дороги. Доїхати немає чим. До нас транспорт уже 10 років не ходить. Ні автобуси, ні маршрутки, нічого. У райраді нам пояснили, що фельдшер не набрала необхідної кількості пацієнтів. Адже відтепер зарплата лікаря залежить від того, скільки людей підпишуть із ним декларацію. У Вітрівці проживають майже 400 осіб. Однак більшість обслуговуються у Криничанській районній амбулаторії. Коли фінансово ми почали обраховувати, вийшла у нас така ситуація по Вітрівці, що ФАП, який є в центрі первинної медичної допомоги, в районному центрі, на утримання фельдшера коштів не вистачить, бо всього 50 чоловік приписалось. Не закривати ФАП і не звільняти єдиного лікаря. Люди вийшли вимагати на акцію. Ми не думали навіть, що це там нам зразу закриють і уберуть нам врача. Ну на селі фельдшер нужен. В нас пенсіонери, в нас дітки рождаємось, є в нас інваліди. Чиновники дослухались, кажуть, поки що медзаклад не закриватимуть, а зарплату фельдшеру виплачуватимуть із бюджетів району та села. На сьогоднішній день ми вирішили це питання за рахунок районного бюджету, за рахунок бюджету місцевої сільської ради. І сьогодні фельдшер повністю забезпечений заробітною платою. Та як довго районна влада виділятиме гроші на утримання медпункту, невідомо. Не виключено, що вже за кілька місяців питання про закриття може постати знову. Костянтин Редін, Олена Менделюк, Іван Біленко, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. 2 тижні на порятунок. Аби дати шанс на життя 5-річній Полінці Чубенко з Черкас, її батьки мають зібрати 70 тисяч євро. Торік улітку у малечі діагностували саркому Юінга. Відтоді дівчинка пройшла вже 6 курсів хіміотерапії. Щоб перемогти хворобу, Полінці потрібно пройти опромінення, а його в Україні не роблять.
Аналізи, лікування і знову аналізи у коридорах обласного онкодиспансеру. Анна ні на мить не полишає свою 5-річну донечку. Уже понад півроку вони разом долають важкий шлях до одужання Полінки. Минулого літа у малечі виявили злоякісну пухлину у кістках тазу. Відтоді дитина пройшла усі кола пекла і не здалася. А за свій бійцівський характер навіть отримала від волонтерів особливу в'язану шапочку. Щоправда, знімати її Полінка страшенно соромиться. Да, ця рапка сама по собі об'ємна, і ще в мене є котик. Така шапочка, тільки котик. Волосся Полінка втратила після 6 курсів хіміотерапії. У дитячому відділенні і вона, і її мама почуваються вже як вдома. Тут і власне ліжко в палаті, і іграшки, зроблені Поліною. Більше часу проводимо тут, чим вдома. І навіть коли там нас на тиждень відпускають, то ми двічі на тиждень на аналізи приїжджаємо. Да, ми тут пролежали на цьому ліжку 6 місяців. Додому все одно хочемо. Так, да, додому. Я б, якщо можна було, я б додому отак, як ракета улетіла. Да. Закрилась там і все. Шансів на одужання у Полінки чимало, кажуть лікарі. Хіміотерапію організм дівчинки витримав і пухлина припинила ріст. Але побороти саркому Юінга не так вже й просто. Рак кісток, грубо кажучи. Лікування довго тривало. Дуже довго тривало. І ну, ми пройшли, може, менше половини шляху. Зона ураження у неї права здухлина кістка тазова. Уражений таз. У неї третя стадія з ураженням прилеглих лімфатичних вузлів. Наступний етап лікування – це протонне опромінення, але в Україні його поки що не проводять. У розпачі Анна відправляла запити у лікарні Німеччини та Іспанії. І німецька клініка погодилася прийняти і пролікувати дитину вже у середині березня. Дитина маленька, і їй показаний цей вид опромінення. І так як складнощі з оперуванням, тому що це кістка тазова і дуже багато ускладнень за собою веде операція. Потім ще будуть хімії, але зараз треба розпочати протонове опромінення. Вартість цієї процедури і перебування у клініці щонайменше 70 тисяч євро. Ці гроші батькам Полінки треба зібрати протягом найближчих 2 тижнів. Для родини дівчинки це фантастична сума. І взяти такі гроші їм просто ніде. Анастасія Старовойт, Станіслав Кугарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». Батьки Полінки просять усіх небайдужих допомогти врятувати їхню єдину доньку. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності її у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Київ втрачає свою історію. Сьогодні у столиці зосталося лише 12 будинків 18 століття. Майже всі вони або напівзруйновані, або занедбані. Втім, одну з таких старовинних будівель на Подолі таки вдалося врятувати від руйнації. Про те, як київська династія зберігла історію, розкаже Ольга Клюєва. Це частина Могилянської академії, а ось цей дах... Ось цей дах, це і є наш будинок. У цьому найстарішому житловому будинку Києва родина Антона мешкає 128 років. Нині тут господарює вже 7-е покоління роду Нічаєвих, відомої династії київських кондитерів. Були такі, така річ, як пряники. І на той момент в Києві це от був один з місцевих хітів, солодощ. Наша сім'я виробляла ці пряники. Це, ну, постійно була наша серцевина, наше родинне гніздо, навколо якого крутилася вся історія нашого роду. Перший поверх будівлі зведений понад 230 років тому, в далекому 1784 році. Дві кам'яні зали, склепіння, безліч старовинних меблів та деталі інтер'єру. Тут просто все дихає історією. Прапрадідусь Антона навчався на одному медичному курсі і товаришував з Михайлом Булгаковим. А під час буремних подій громадянської війни тут переховувався головний анархіст Нестор Махно. Найнявся на роботу до мого прапрапрапрапрадіда в якості служанки. І кажуть, що в нього було таке миле обличчя, як в дівчини. І що ніхто не запідозрив, що це юнак, перевдягнений служниці. Коли прийшла царська поліція і почала розказувати, а ви знаєте, хто на вас працював, тільки тоді виявилося правда, що це, власне, був чоловік. Чоловіка цього звали Махно. Цей свідок історії пережив війни, повені та революції. Під час велетенської пожежі на Подолі залишився одним з 5 уцілілих будинків. А от від постійних проривів теплотраси під фундаментом історична будівля почала стрімко руйнуватися.
час від часу проривало, і місто не хотіло нести відповідальності за те, що її тут прориває. Тож нам за власний кошт довелося перекласти цю теплотрасу. Ми в доволі ліберальному дусі виховані і вважаємо, що за все, що відбувається довкола нас, несемо відповідальність тільки ми. Нещодавно власники будинку дозволили використовувати одну з кімнат для екскурсій, літературних читань та моновистав. Заради своєї однієї екскурсії я потрапила у цю будівлю, і моє життя вже ніколи не буде вже таким, як воно було раніше. Будиночок, він не такий простий, як може показатися. Він когось приймає, когось не приймає. Господарі переконані, що творчі заходи у будинку привертатимуть увагу до проблеми збереження старовинного Києва і допомагатимуть родині зберігати свою історію та історію міста. Ольга Клюєва, Богдан Савруцький, новини, телеканал «Інтер». Завершилася головна подія карнавалу в Ріо-де-Жанейро. Битва 12 шкіл самби з усієї Бразилії. Участь у танцювальних змаганнях узяли кілька тисяч бразильців. Для цього облаштували окремо довгу вилицю з трибунами для виступів. Оцінювало учасників спеціальне журі. Перемогу здобула школа Мангейра. Своє хореографічне шоу її учасники присвятили героям бразильської історії та темношкірій правозахисниці Маріелі Франко, яку застрелили торік у березні. Маріела була єдиним політиком у Ріо-де-Жанейро, який особлював у собі все, за що ми боремося. Ця жінка зростала у бідності, та як ніхто знала, що таке дискримінація. Її вбили близько року тому. Поліція досі не знайшла вбивцю. На такий злочин не можна заплющувати очі. Цього тижня в Україні святкують Масницю, Колодія, Пущення або ж Масляну. Як тільки не називається свято у різних куточках України, але скрізь його відзначають із гуляннями та веселищами. Як це відбуватиметься у Києві, з'ясовував Гліб Гаврилов. Проведжати зиму та зустрічати весну, їсти смаковики перед початком посту і шукати суджених. Так в Україні святкують Масляну. Не обходиться свято і без пустощів та забав. Ці свята приходять дуже колоритно, по-українськи. Завжди багато людей, всі щось куштують, багато посмішок. До минулорічного святкування Масниці у столиці долучилося чимало людей. Цього року організатори дійства сподіваються, кількість відвідувачів зросте. Основне дійство заплановане на суботу та неділю. Тоді відбудеться величезний концерт, а після – традиційні народні забави із перетягуванням канату і спалюванням опудала. Минулого року ми прийняли за два дні 60 тисяч людей. Це дуже потужно, величезна кількість. Цього року ми очікуємо ще більше, бо багато нових фішок і буде дуже цікава програма. Якщо говорити про розважальну програму, то працюватимуть і величезна ковзанка сяюча, і льодові скульптури дуже круті, і гірки тюбінгові. І у нас нові, круті, екстремальні атракціони, яких раніше не було. До святкування долучаться і народні артисти України зі святковою програмою. Я хочу сказати більше. От як циган, я хочу сказати, щоб люди розуміли, щоб ми гордилися цими праздниками, православними цими праздниками, які несуть духовність. А доповнять атмосферу свята традиційні народні страви – млинці та вареники. У нас є блінчики різного різновидності, будь різне. Є м'ясні, є фруктові, є сладкі, є різного цвіту, різновидність буде. Зелений – це шпінатом, красний – з буряком. Секретів приготування не розкривають. Секрети у кожного свої, для того вони і секрети. За народними традиціями Масляну намагалися відсвяткувати якомога веселіше, адже з наступного тижня починається піст, який триватиме до Великодня. Гліб Гаврилов, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». На початку березня традиційно більше продавців першоцвітів. Ці квіти, а їх понад 500 видів, занесено до Червоної книги України. Тож, ані продавати, ані купувати їх не можна. Це порушення закону. Та попри загрозу покарання, продавці, як і щороку, виходять на нелегальні заробітки. Звідки везуть проліски та чому нікого не лякають штрафи, дізнавалася Магда Кривов'яз. Гаряче сезону торговців нелегалів. Саме зараз, напередодні 8 березня, сотні продавців масово виходять на заробітки. Найгарячіші точки – затори, метро та ринки.
А скільки коштує? По 20, так. По 20, так? Пара 15, 1,8. 50 гривні. Не соромлячись, жіночки розповідають, хто звідки привіз червонокнижні квіти. Жмеренка. Сніжинка. Першоцвіти масово везуть з Вінниччини, Дніпропетровщини, Черкащини, Закарпаття та Одеси. У Київ найчастіше привозять електричками зі Жмеренки, стверджують активісти. Жмеренка – це дуже великий пункт такий залізничний, і туди звозять часто там з усієї з Одеської області, з Західної України, і далі вже розповсюджують, і не лише на Україну. У коробках картонних, наприклад, привозяться у Київ, і вже на приміському вокзалі приходять перекупники, вони знають це місце, вони забирають ці коробки, беруть зазвичай оптом десь по 5 гривень за букет. От, а продають вже 50 гривень. Продавати та купувати першоцвіти заборонено законом, адже вони занесені до червоної книги. За це передбачений штраф від 1700 до понад 3,5 тисяч гривень. І більшість продавців про це знає, однак їх це не зупиняє. А знаєте, що заборонено торгувати? Ну, що робити? Ну, заробити на хліб. А що торгуєте тоді? А ми в цьому, як пленками ростим, в саду. Штрафи не лякають? Ще не брали. Ще не брала чого? Міліція не брала мені. Від 2 до 5% тільки справ доходило до суду. В основному міліція приїжджає, складає протокол і в кращому випадку вилучає рослини. Активісти розповідають, торговці на вулицях лише перепродають квіти. Офіційної роботи не мають, тож штраф з них стягнути неможливо. Якщо навіть суд ухвалює рішення про стягнення коштів, потрібно, щоб ще виконавча служба знайшла механізм, як стягнути шкоду з цих людей. Тому що жодного немає роботи, жодного немає жодного прибутку. Хоча у них гроші величезні, торговець переоситами, які торгують за торі, він десь має приблизно 1,5-2,5 тисячі за день. Приблизно 20 мільйонів червонокнижних квіток знищуються щороку в Україні. Побороти прольскову мафію, кажуть активісти, нелегко, але можливо. Для цього потрібно, по-перше, не купувати першоцвіти, а по-друге, викликати поліцію, вимагати складання адмінпротоколу, а не байдуже проходити повз браконьєрів. Макві Кривяс, Іван Єрмаков, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал Інтер. Вік вроді не завада. Конкурс краси для учасниць у категорії 70+ відбувся у Сумах. До дефіле готувалися протягом місяця, аби представити своє вміння на розсуд публіки та журі. Такий конкурс у місті влаштували вперше. Про його сміливих учасниць – наші колеги із Сум. Тут усе, як на справжніх конкурсах краси. Поважне журі із сивочолих джентльменів, уболівальники, завдання. 10 конкурсанток по черзі виходять на дефіле. До нього всі старанно готувалися із тренером. Це для них вперше. Так, це рухи, рухи під танець. Необхідно було імпровізувати, де стати, де повернутися, все. Ну, взагалі, я вважаю, що вони справилися з цією задачею. Розминаються перед наступним дефіле у національних костюмах та підсумовують результати першого завдання. Обов'язково, звісно, безумно. Був кулінарний конкурс. Що можна зготовити? Фарш, картошка, там, лук, тефтельки у мене були. Більшість учасниць – самотні жінки, колишні медики, учительки. Нині вони продовжують вести активний спосіб життя, відвідують центр соціальної реабілітації. Найстарші учасниці конкурсу краси – майже 85. Утім, всі тримаються гідно і з виструнченою поставою. Будемо танцювати вальс. Я дуже люблю танцювати. Я думаю, що танцюю. Вчилися додатково? Ні. Я дуже люблю співати, танцювати. Вальс – одне із найскладніших завдань конкурсу. Утім, з ним усі впоралися добре. Із вибором найкращої учасниці журі так і не визначилося. Тож переможцями у цьому незвичному конкурсі краси стали усі 10 конкурсанток. Юлія Касян, Олеся Боровик, новини, телеканал Інтер. Блискавичний шторм зафіксували у США. Небо на півдні штату Каліфорнія осяяла рекордна кількість громовиць. Лише за 5 хвилин метеорологи зафіксували 1,5 тисячі небесних електричних розрядів. Таке явище у цій частині США рідкісне. Юрми місцевих жителів вхопилися за камери, аби зафільмувати спалахи блискавиць. Щоправда, через стихію в аеропорту Лос-Анджелеса сталися перебої. Багато рейсів довелося відкласти або зовсім скасувати. Такі новини на цю годину. Більше цікавих подій вже о 17:40 розповість Олексій Фадєєва. Я з вами прощаюсь до наступного тижня. Побачимось на Інтері.